На установчих зборах представники провідних підприємств області, СНВО «Інженіринг», АТ «Сумський завод «Насоценергомаш», концерну «Нікмас», науковці, міські та обласні посадовці. На порядку денному – створення машинобудівного кластеру енергетичного обладнання, яке учасники зустрічі називають знаковою подією. Це вже наша, напевно, п'ята десь зустріч. Ми відпрацьовували спочатку ідею, потім концепцію кластеру, потім ключові документи. І нарешті ми підійшли до фінального етапу. Сумщина є лідером машинобудування України. За словами Дмитра Живицького, кластер потрібен в першу чергу для конкурентоспроможності територій. Це відкриває двері сумському бізнесу для участі у багатьох міжнародних виставках. Сьогодні ми бачимо, спостерігаємо світову енергетичну кризу, і саме енергетика може бути одним з найперспективніших напрямків розвитку по різним складовим. І тут якраз енергетичне обладнання, яке виробляється сьогодні у нас в області, в місті Суми, може бути конкурентоздатним, може сьогодні ці підприємства можуть досить активно розвиватися, і ми спільно можемо говорити про те, що це будуть нові робочі місця, що це будуть нові виробництва, що це будуть інвестиції в науку, це будуть інвестиції в освіту. І нам дуже приємно, що Сумський державний університет активно долучився і взяв на себе таку координаційну функцію по кластеру. Сумська облдержадміністрація бере на себе зобов'язання активно просувати платформу на всеукраїнському та міжнародному рівнях. До цієї співпраці приєднується і Сумська міська рада, адже більшість підприємств знаходяться саме на території обласного центру. Нам, як владі, як обласній державній адміністрації, я думаю, що міська рада у нас долучилася і буде далі, спільно ми будемо рухати ці процеси, якраз ми зможемо виступати вже спільно з кластером, і кластер буде самостійною структурою, яка буде просувати продукцію підприємств, учасників кластеру. І нам буде так простіше, правильніше лобіювати інтереси нашого кластеру. Це вже не будуть інтереси якогось одного конкретного підприємства, це будуть інтереси території. Сьогодні, в першу чергу, це місто Суми. Вже є попередня домовленість із посольством Туреччини про можливість зробити презентацію цього кластеру для потужного турецького бізнесу. Ведуться перемовини з посольствами Узбекистану, Казахстану та Азербайджану. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ.